Ремонтують, аж гай шумить. Зупинку громадського транспорту між вулицями Шевченка та Городоцького так і не відреставрували. Ще в лютому у Галицькій райадміністрації пообіцяли відновити зупинку до Великодня. Та пройшло вже майже 4 місяці, а стан колись найкрасивішої зупинки міста тільки погіршився. Мистецький проект, присвячений побратимам, які загинули, захищаючи Україну, у Львові не прижився. За 2 роки невідомі вандали обмалювали стіни, у деяких місцях вицвіла фарба, а таблицю на муралі в пам'ять депортованих кримських татар взагалі знищили. Львів'яни ж звинувачують владу у бездіяльності. Я думаю, це влада видна, чесно. Бо якщо такі зупинки, це тільки влада міста. І люди самі винні, і мерія винна, що така погана зупинка. Треба змінюватися, починати з себе змінюватися. І, напевно, цьому винні люди, тому що вони самі забруднюють свою частину Львова, своє місто. І звинувачувати владу ми не можемо, хоча в деякій мірі можна. Але, напевно, що більшість винуваті люди. Хоча стіна й не на балансі міської адміністрації, та територіально вона розташована у Галицькому районі, до того ж на видному місці. Тому район спробує вирішити це питання, сказали 4 місяці тому у Галицькій адміністрації. Сказали і забули. За цей час тут відновили тільки пам'ятну таблицю про депортованих кримських татар та аби як замаскували найбільші дірки. У Львівській міськраді запевняють, що якби підготовчі роботи перед нанесенням малюнків були виконані правильно, стіни б не осипались. Є 7 стін, тих, що там є, таких окремих. Кожна стіна потребує ремонту. Чому одні стіни краще, другі гірші, це вже трошки питання до того, як попередньо робилася робота. З тими фахівцями, якими я спілкувався, є питання тільки того, що було попередньо зроблено. Щось якісніше, щось неякісніше. Комунальники виправдовуються, що роботи не закінчили в запланований термін тільки через те, що не дозволили погодні умови. Ремонт кожної з 7 стін коштуватиме близько 5 тисяч гривень. Та оскільки інвестора досі не знайшли, за ремонт взялася громадська організація. Вони закликають усіх охочих долучатися. Андрій Давидюк, Олександр Данчак, Віталій Лічишин. Правда тут.